Від самого ранку до батьківської хати, де виріс Ігор, йдуть люди, несуть квіти. У всіх на очах сльози. Здається, тільки починається життя, мріяти, планувати, будувати, народжувати, а ось забирають. І ось Ігор один з них. Ми матері, батьки, не можемо зрозуміти, за що наші діти гинуть. І вчителька, і однокласники Ігоря пригадують, той був веселий та доброзичливий, тож ніяк не можуть змиритись з думкою, що його вже немає. Ігор був дитиною дуже сором'язливою, активним був хлопчиком, енергійним, нікого не ображав ніколи. Ігор був добрий, доброзичливий, він був, дружив він з усіма, хороший був. Він приїжджав, з усіма зустрічався, з усіма здоровкався, в нього не було такого, щоб... Нездоровкався він. Колись везли атошника, Ігор вийшов до автобусної, став на коліна і махав рукою. Боронити країну від ворога Ігора Мединського призвали у липні 2015-го. На сході боєць пробув трохи більше року, служив у 58-й бригаді під Авдіївкою. Друг дитинства, теж Ігор, пригадує, частенько зідзвонювався з бійцем та жодного разу не чув від того нарікань. Каже, Ігор був з тих, для кого обов'язок понад усе. 4 дні назад я з ним созванювався, то він був в Авдіївці. Він казав, що тут я знаю, що я захищаю свою батьківщину, і такі, як я, мусять бути там. Він ніколи в житті людям не старався зробити поганого. Він був веселий, дружній, це була душа компанії. Ігорю Мединському було лише 29. Життя бійця обірвалось 23 липня під Авдіївкою. День тому труну з тілом загиблого односельчани зустрічали, стоячи на колінах. Всім селом провели Ігоря Мединського і в останню путь. Під вигуки «Слава героєві!».